добрый день. Бажаю всім здоров'я і надіюсь, що наші праведні труди увінчаються перемогою. Я і моя мати до Порошенка, Вальцмана, Кличка, всієї гілки виконавчої влади на місці. Позовна заява від сьогодні. Вона вдруге. Рік тому назад була перша. Відповіді ніякої. Це мій оригінал. Позиватися буду далі. Колесан Юрій Вікторович, капітан запасу Збройних сил. Суть вашого позову? Суть позову за злочинне, халатне виконання посадових обов'язків згідно чинного законодавства. Позов до суду, до всієї гілки влади. Бо вони не спроможні, не можуть, і просто політичні імпотенти, і клоуни, або карабаси-барабаси. Ви сказали, що це подаєте позов в другу. Що сталося з першим позовом? Відповіді ніякої зовсім. Тобто, невідомо.